Дві години тому в реєстрі державному кінцевий бенефіціарний власник прямого каналу змінився. Тепер вже дві години кінцевим бенефіціарним власником прямого каналу є Prime Asset Capital, структура, яка на 100% належить Порошенко Петру Олексійовичу. Володимир Олександрович, завтра на Раді національної безпеки і оборони ви можете запроваджувати санкції проти терориста Порошенко. Але я дуже раджу вам уважно подивитися, чим закінчив Янукович, який так намагався закрити п'ятий канал. Ретельно, по дням, відслідкуйте. Підкажу, закінчив він погано. Ви можете підтвердити, що ви це не знали. Я сам намагався встигнути це до ефіру. І на сьогоднішній день, я переконаний, я буду робити все від мене залежне для того, щоб захистити свободу слова. Разом з тим, я гарантую, що високі журналістські стандарти прямого каналу, свобода висловлювань, свобода слова, свобода гостей точно будуть збережені шляхом мого невтручання.